Віднедавна державне підприємство «Славутське лісове господарство», яке є кращим на теренах Хмельницької області, пройшло лісову сертифікацію у відповідності до міжнародних стандартів. Аудит здійснювала міжнародна організація ФСЦ – Лісова наглядова рада, яка являє собою неурядову некомерційну структуру. Ми долучились до цієї програми добровільно. От ми пройшли міжнародний аудит. На Україні декілька незалежних організацій, які проводять аудит на дотримання вимог ведення такого господарства. В нашому підприємстві цей аудит проводила датська фірма Непкон, і вони засвідчили те, що ті вимоги, які сьогодні пред'являються цією міжнародною організацією, нашим підприємством дотримуються. Але щорічно ми змушені проводити періодичний аудит, який буде підтверджувати, що ми не порушуємо вимог ведення, раціонального ведення господарства. Основне завдання лісової сертифікації – це, як уже було зазначено директором Славутського лісового господарства в інтерв'ю, вдосконалення існуючої системи управління лісовим господарством, створення кращих можливостей для продажу лісової продукції, зниження збитків і втрат, недопущення надмірного лісокористування. Незалежна оцінка діяльності господарства загалом стосується екологічного, соціального та економічного впливів лісового контролю і передбачає розвиток господарства за 10 принципами. Це відповідність законодавству та принципам лісової опікунської ради, дотримання прав і обов'язків власників і користувачів, співпраця з місцевим населенням, раціональне використання лісу, вплив на довкілля, чіткий план заходів щодо ведення лісового господарства, моніторинг і оцінка збереження і примноження лісів. Лісова сертифікація – це є сама оцінка відповідності ведення лісового господарства згідно певних міжнародних загальноприйнятих і визнаних чинників. Любі зміни в господарстві, вони завжди йдуть до добра. Є певних 10 критеріїв, які передбачають цієї сертифікації. Основні із них – це такі зміни, це обмеження використання суцільних методів рубок в лісах, зменшення їх площ, відновлення лісів природним шляхом, обмежування спалювання. Також ставлять великі вимоги до забезпечення техніки безпеки і охорони праці, заборона хімічних методів користування боротьби з лісовими хворобами та шкідниками. От, і можна ще сказати, що 50% переважно цих норм на підприємстві є загальноприйнятими, ми їх дотримуємося. Лісова сертифікація – це добровільний захід, і колектив державного підприємства «Славутське лісове господарство» ішов на нього свідомо, розуміючи, що мудре управління – це запорука успіху. В чому можна переконатись, побачивши один день очима лісівників, для яких наразі в числі пріоритетних завдань є створення екологічно орієнтованого лісового господарства, спрямованого на підтримку та збереження біологічного різноманіття, охорону рідкісних і зникаючих видів рослин і тварин, збереження лісів, які мають високе природоохоронне значення. Однією ж з основних небезпек, яка здатна завдати непоправних збитків лісовим насадженням, є пожежа. Тож від 1 квітня оголошено черговий період посиленої уваги щодо захисту лісових масивів від вогняної стихії. Як зауважив директор державного підприємства «Славутське лісове господарство» Віктор Сапожнік, основне завдання лісівників – запобігти виникненню лісових пожеж. Система протипожежного захисту лісових насаджень Славутського лісгоспу включає, перш за все, це систему виявлення цих пожеж. Так, от, на сьогоднішній день ми маємо 4 спостережних вежі, от, які повністю оглядають всі наші лісові насадження. Із них 3 обладнані камерами відеоспостереження, так? І всі ці камери, вони дають змогу в режимі, як кажуть, онлайн, постійно спостерігати за станом наших лісових насаджень. Крім того,
в двох таких віддалених, в даному випадку це Кривинське і Хутівське лісництво, ми тримаємо на постійному чергуванні ще і пожежні автомобілі. До оголошеного пожежонебезпечного періоду славутські лісівники підійшли, як кажуть, у повній бойовій готовності. Зокрема, створено добровільну пожежну дружину у складі 75 осіб. Укладено угоди з підприємцями, зайнятими на лісогосподарських роботах. Встановлено чергування осіб, які пройшли навчання і мають відповідну кваліфікацію. Лісова охорона цілодобово проводить патрулювання. Підприємство має 5 пожежних автомобілів, 3 з них знаходяться на центральній садибі, 2 чергують по лісництвах. У кожному з 18 підрозділів Славутського лісового господарства організовано пункти накопичення протипожежного інвентарю, що повністю забезпечені пальним, засобами для первинного пожежогасіння. Це всі необхідні інструменти, ранцеві оприскувачі, що дуже ефективні в перші хвилини займання. Окремо пишаються лісівники автомобілем підвищеної прохідності, який призначений для оперативного реагування і ліквідації невеликих загорянь. Важливе місце в питаннях безпеки займають і інші заходи, щодо яких славутські лісівники мають чітку інструкцію. Погоджені і затверджені інструкції про порядок взаємодії між пожежними частинами міста Славута, міста Нетішин, військовою частиною село Цвітоха, комбінатом «Естафета», Ганнопільською пожежною сільською охороною, Берездівською пожежною сільською охороною. Також затверджено, розроблено спільний наказ Славутським районним сектором головного управління ДСНС та Славутським відділом поліції. Затверджено план дій при ліквідації лісових пожеж в районі та по охороні лісів від самовільних рубок. Також із профілактичною метою на в'їздах до лісу, узбіччях доріг встановлено шлагбауми, таблички із попередженнями, білборди на протипожежну тематику. Окрім іншого, лісівники ведуть активну роз'яснювальну роботу і, користуючись нагодою, звертаються до славутчан з проханням берегти ліс, який є найдорожчим скарбом народу. Служба в повній бойовій готовності, готові до боротьби з лісовими пожежами, але краще, щоб їх не було. Користуючись нагодою, звертаюсь до населення і міста, і району, і області максимально бути обережними при поводженні з відкритим вогнем у лісі. Вчасно виявити, а отже запобігти трагедії, славутським лісівникам допомагає чітка організація праці. А ще, і це дуже приємно відзначити, використання сучасних технологій. Спостережні вежі з відеонаглядом, про які вже згадувалось, цілодобове чергування, а віднедавна ще й безпілотний літальний апарат. Зовсім небагато господарств, хто може похизуватися наявністю даного гаджета, який значно допомагає і спрощує роботу лісівників. Керований однією особою, апарат здійснює нічне і денне патрулювання. З його допомогою лісівники успішно ведуть боротьбу з випадками браконьєрства. Він надзвичайно ефективний у виявленні вершинкового короїда, з яким лісівники не перший рік ведуть боротьбу. Насадженнями це є масове ушкодження хвойних порід, особливо сосни звичайної, вершинковим короїдом. Даний пристрій допомагає нам швидко, а саме головне вчасно визначити ці місця зосередження на лісових ділянках. Тобто фізично можна сказати так, що неможливо осягнути всю площу нашого підприємства. Площа, яка складає на сьогоднішній день 24 з лишнім тисячі гектарів. І людина, наземне патрулювання, в більшості випадків не може там раз в місяць зустріти чи побачити певне місце концентрації цього шкідника. За допомогою цього пристрою, як я вже сказав, швидко і вчасно виявляємо дані місця ушкодження, що дозволяє нам вчасно зреагувати і більше часу приділити саме на вирішення цієї проблеми.
Від літальних апаратів, які мають у своєму користуванні лісівники, перейдемо до наземних агрегатів. І тут, повірте, є про що говорити і що показувати. Взяти для початку хоча б дискову дробарку деревини «Скорпіон», що використовується для переробки відходів лісозаготівлі на дров'яну тріску, які раніше просто спалювались. Сьогодні ж лісівники, слідуючи вимогам часу, новим стандартам лісової сертифікації, виводять свою роботу на інший рівень – слідуючи принципу про раціональне використання лісу, який зобов'язує до оптимального використання лісових ресурсів, їх місцеву переробку, зменшення відходів під час заготівлі ресурсів, якими наразі опалюються оселі славутчан. Лише за 3 місяці поточного року підприємство надало місцевим котельням, які працюють на альтернативних видах пального, 500 кубометрів дров'яної тріски. Поки що в тестовому режимі і не так давно, як попередній агрегат, а близько 2 місяців, знаходиться у користуванні у лісівників гілкоподрібнювач «Арпал». Продукт його діяльності підприємство наразі використовує лише для власних потреб. Але всі можливі перспективи вже розглядаються. Дуже пишається директор Славутського лісового господарства своїми умільцями, які на базі трактора МТЗ зуміли зробити пристрій для ефективного збору лісосічних відходів і окучування. Водночас меншає ентузіазму відносно іншої спеціалізованої вітчизняної техніки. Припустім, той же лісовий плуг лише іноземного виробництва значно кращий за всіма технічними характеристиками і до всього дешевший. А необхідність у ньому надзвичайно велика. Адже від того, як буде підготовлено ґрунт для майбутньої лісосіки, залежатиме урожай лісівників, їх праця, яку вони залишать наступним поколінням. Наша лісова сертифікація передбачає максимально відтворення лісу природним шляхом. Так? Але є декілька моментів. Перше, наприклад, урожайність. Так? Минулий рік він був неурожайним для сосни. Так? Сосна не плодоносить щороку. Так? Вона може 2-3 роки плодоносити, потім робить перерву, так як і іноді плодові дерева. Дуб в нашій зоні взагалі плодоносить раз 5-7 років. Тобто, у тих випадках, коли ми не можемо сприяти природньому поновленню лісу, ми змушені проводити посів або посадку лісу. Як зауважив Віктор Сапожнік, міжнародна сертифікація за максимальне сприяння природному поновленню лісу. Однак є ряд об'єктивних причин, які інколи стають цьому процесу на заваді. Тоді лісівники страхують себе, заготовляючи насіння і вирощуючи його у лісових розсадниках, в частково контрольованому середовищі, де є система крапельного поливу, притінення. Сьогодні на одному з наших лісових розсадників, який забезпечує нас посадковим матеріалом для лісовідновлення. Взагалі-то цей сертифікат передбачає максимально можливе сприяння природньому поновленню лісу. Але в окремих випадках, в даному випадку, от, наприклад, що ми маємо от минулий рік неурожайний для сосни, так, то ми, звичайно, що проводимо заліснення тих наших площ, які вийшли з лісосік головного користування, сіянцями основних наших лісоутворюючих порід сосни, дуба, ялини. Ми сьогодні впроваджуємо трішки такі рослини, інтродуценти, мається на увазі модрину, дугласію. Чому? Тому що ми бачимо, що чисті соснові насадження, так, вони не стійкі до шкідників і хвороб. І ми поступово переходимо на те, щоб насадження були змішані як по віку, так і по складу. Водночас багато сил і уваги славутські лісівники приділяють новим методам і формам вирощування саджанців, для чого запозичують досвід інших господарств. Цьогоріч ми плануємо створити розсадницький комплекс, де вирощуватимуться сіянці, як я вже сказала, закритою кореневою системою. Для цього ми закупили пластикові касети. Вони в нас різних розмірів. Ось для дуба це пластикові касети, які мають об'єм однієї ячейки 300 мл, а для хвойних порід це касети трошки менше, там 170 мл об'єм однієї ячейки. Плануємо вирощувати сіянці основних лісоутворюючих порід. Це із хвойних сосна, ялину можна буде пробувати, також посіємо модрину і дугласію. А із листяних порід це дуб звичайний.
Говорила інженер і про основні переваги вирощування саджанців в пластикових касетах. До слова, для цих потреб в лісовому господарстві невдовзі будуть побудовані теплиці. Головна мета наша – вирощування цих сіянців закритою кореневою системою, тому що їх можна висаджувати протягом року. Коренева система закрита, захищена, і сіянець вийняв і посадив. Можна доповнювати, допустимо, і пізніше весною, коли десь якісь погодні умови не такі, десь затяжна весна. Для того, аби з такого маленького саджанця виросло ось таке дерево, потрібно 80 років і праця багатьох людей. Коли ж приходить час збирати урожай, потрібно також, аби все було легально. Продовжуючи тему лісової сертифікації – одним з 10 її принципів є моніторинг і оцінка, який вимагає нагляду за станом вилучення лісових ресурсів. В державному підприємстві «Славутське лісове господарство» процес організовано таким чином, аби уникнути неприємних звинувачень у бік лісівників. Так як кожна людина має свій ідентифікаційний код, так і кожна легально заготовлена колодка має свій номер, по якому можна відстежити, хто її заготовив, де саме заготовив, де вона продана і звідки вона походить. Пристрій, за допомогою якого ми маркуємо деревину, це називається кишеньковий персональний комп'ютер. За допомогою програмного забезпечення певного ми вводимо його в електронний реєстр, який передається на центральний сервер, і будь-хто в будь-якому місці планети може перевірити легальність походження нашої деревини. Інформація, яка от занесена у цей персональний комп'ютер лісничого, вона зразу передається в базу даних підприємства і в базу даних як управління лісового господарства, так і Державного агентства лісових ресурсів. Тобто вона зберігається там постійно і можна прослідкувати рух цієї лісопродукції далі, за цими бірками. Крім того, кожен автомобіль, який задіяний на перевезенні деревини, так, у нас обладнаний GPS-трекерами. Що це значить? Це значить, що круглодобово цей автомобіль знаходиться в полі зору нашого спеціаліста, так, як він переміщається. І можна прослідкувати, як цей автомобіль, наприклад, на протязі дня його маршрут. Так? Тобто будь-яке відхилення від маршруту практично неможливо. Автомобілі з несправними такими GPS-трекерами, так, нас до перевезення деревини не допускаються. Як уже зазначалось на початку матеріалу, лісова сертифікація – переважно добровільна ініціатива, спрямована на забезпечення підтвердження ведення лісового господарства вимог щодо сталого розвитку, які закріплені відповідними міжнародними стандартами, до яких славутські лісівники готові, і це вони якнайкраще доводять щодня своєю працею, націленою на добро і користь людям.